друзяки, я на Трустяні. І саме що гірше в тому сезоні, що я не розпочинаю його. На жаль, я лижі цього сезону не взяв. На початку сезону, але нічого, все ще попереду. І тут вітруган серйозний, і звичайно дофіга сніг. Ну ви тільки подивіться, які тут краєвиди. А ще недавно я ознацілав зі синів. Сидів я недавно на тій лавці і їв псилоцибінові гриби. Так, при вас їм всі ті гриби, так що ви дійсно переконалися, що це не панти. Хороший запах, хороший смак. Ось так. А тут вже дофіга снігу. Супер, зараз ми заходимо в колибу до пані Олі і я буду смакувати смачнючу грибну юшку. Ранкову грибну юшку. Щоб був хороший настрій, вживати потрібно що? Червоний мухомор. У мене в руках червоний мухомор. О, єс! Червоний мухомор кожен має вживати лижник, сноубордіст, райдер в описі під відео. Якщо ти не вживаєш червоний мухомор, значить ти не лижник. Можна вживати як чіпси, можна вживати як з водою, чай. Це не отруйний гриб, це є самий натуральний продукт. В описі під відео є телеграм-канал, де ви можете купити червоний мухомор, пантерний мухомор і інші лікарські препарати. Наглядним чином я вам показую, що це є здоровий спосіб життя. Поїхали далі. І так, все, перші кроки на Трустяні. Пані Оля, доброго вам дня! Доброго дня, доброго дня! Вас з Новим роком вітаю! Дякую, навзаєм, навзаєм! Я обіцяв, що трошки раніше сезон буде запущений. Ну нічого, я помилився на один тиждень. Ми з вами зустрічалися. Але все одно сезон запустили. Так, ми з вами зустрічалися аж минулого року. Скільки то часу пройшло? Дуже багато часу пройшло. Зараз ми до пані Олі завітаємо на ранково гарячу юшку. Обов'язково. Дуже добра, свіжесенька, з білих грибочків, так що заходь. Тата, і звичайно, ми знаємо секретний код на Трустяні, на Шанхаї. Це все знаходиться в Шанхай. Ну, це Шанхай, так, так. І хто каже, Active Life получає безкоштовну чай-каву, якщо ви, звичайно, замовите обід. І, звичайно, зараз я завітаю до свого колеги Василя. Слухайте, пані Оля, а як Василь після того, твоєї популярності? Розкажіть, що тут сталося? Василь дуже став популярний в селі. Він так був популярний, а то ще більше. А то ще більше. А тепер він буде знаменитий на всю Україну. То точно. Зроби так, як я. Та не бійся. Пужуй, пужуй, пужуй і випий. Що ти відчуєш? Зараз я завітаю до свого Василя. Це якраз гость програми. Ой, щось його сьогодні нема. Нема? І вчора його не було. Святкує. Нема Василя? Нема. Бо святковує Новий рік. О, то сьогодні буде відео без Василя. Шкода, шкода. Ахаха, друзяки, адреналінчик мій, адреналін. Два. Ти що психуєш? Адреналін, ти що психуєш? Два роки пройшло, як ми з тобою не бачились. Коник, молодець. Власний коник адреналін, і зараз ми прокатаємося в колорені. От адреналіна, от такі от прибомбоси. І ми на Трустяні, тут такий двіжняк почався. 2 січня, дубак, вітер. Ну, звичайно, я не налишив. Тутун, ну, все. Скільки коштує ваша поїздка? 150 гривень. 150 гривень, якщо поторгуєтеся і скажете від Active Life. Якщо свої пошани, то трошки танше. Так, да, то буде знижка. Скільки? Дає, якщо від Active Life, від Тараса, скільки? Ну, на соточку. Сотка. Сотка, все. Добазарилися, так. Знижка на рівному місці 50 гривень. Ого. Я сідаю разом з Фірманом, а Фірман у мене, ви що, це не то, що... Ви головне давайте так, щоб більше газу, менше ям. Йо-йо-йо, адреналін ти. Все, під контролем. Йо-хо, ох, ми погнали. Фрірайд на Трустяні з адреналіном. Yeah. З адреналін газу дає. Фрірайд на Трустяні в кореті. Де ви народ таке відчує? Йо-хо! Газу! Лайк ставим! Ох, яке швидке! А ще ти ще я постійно гнав.
Якби що було? А сідіся, я би музика грав. А сідіся, а сідіся. Адреналін любить рок. Адреналін газу! Як адреналін дьорнуто! Оце дійсно, це прикол. Це фрірайд на тростяні. Фрірайд на тростяні на коні. Народ весь втікає. Оце є бомба. І тут на санка спускаються. А тут вам на зустріч кінь. Ну, тільки ви дивіться, яка атмосфера на тростяні. Та не є тебе помити. Дивіться сюди, бо. Я вам ще дивлюся. Де ви таку ще атмосферу зустрінете? Як тільки на друзяні народ. Ми їдемо на коні, народ весь тікає по бокам. Насправді це все бачити і бути в ефірі. Ну, не в ефірі, це курет. Куретні, це є величезне задоволення. А я ж. Та це вам не то, що, як то кажуть, на лижах кататись. Конкретний кінь, каже. Ух! Конкретна гора, конкретна. Так, якийсь от сноубордіст тут спускається і думає, що він тут герой. Ні, ми тут герої, ми на коні. Ну. І хто тут на коні, Іван? На нікого. Ні, ми одні на коні. Тільки ми одні, о! Тут всі дивляться, йома. Тут Тарас сидить в кареті, та що ви думали? Це не просто так. Є, так. Рапіться, рудиці, за ряд кидати! Іван, а ну газу, ну, що ти? Газу! Адреналін, ну, йоу! Йоп твою! Я би попіхав! Каже Іван, фірма! Тату вас з новим роком! Донизу? Тарас, з новим роком! Донизу звозив так само, вас так само! Як там це? Ну, в куреті не хочете прокататися? Вже катався, ні, хочу хоч на лижах трошки прокататися. Ні, в куреті вниз цікавіше. Давайте в куреті вниз без коня. Чуєте, на схід їхати? Так, на захід. Там захід? Так, ну що? Ти в камеру, а я ще дивлю. А ви, то чекайте, моя основна задача – це знімати відео, а ваша основна задача – це керувати адреналіном. Ну, то вам не то, що, ну, це вам не коники зімна ліпити. Основне, пані Оля, о! Головне, Ольга Батьківна конкретні блюда готує зараз. Так, покаталися зараз на коники, зараз до пані Олі, на шашличок. Каве хапану не треба. Біля центру. Так. Який краєвид відкривається з корету. Це вам не просто отак. Ух! Задоволений. Просто капітально. Друзяки, як завжди, безкоштовно до реклами на Трусяні Шанхай, вершина Трусяні. У пані Стефанії є одна така домовленість. Якщо ви приїжджаєте сюди, яка в нас домовленість? Наливаємо наливочки. 20 грам смачної. До юшки. До юшечки. Безкоштовно. Або медвушечки, або на шишечках, або хреновушки. Так, ви приходите, кажете, я від Active Life у Тараса Царика, і все. І ви получаєте безкоштовно 20 грам до юшечки. І так, вершина Трусяну, Шанхай, веб-камери отам стоять. Отам. І якщо ви хочете покататися, тобто ви є новачок, вам потрібно буквально пройтися від вершини Трустяно, якихось там 30 метрів. І ось цей проулок, отакий невеличкий прокат лиж, і ми заходимо туди. І що ми там бачимо? А там бейбі-ліфт. Тобто на вершині Трустяно вже тепер працює офіційно. Бейбі ліфт. От, снобордіст, давай. Зараз снобордіст стопудово впаде. Ні, не впав. Ні, стопудово впав. Отак працює вже на вершині Трустяну. Бейбі ліфт. Отак, отак, так, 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 так. Снобордіст тоже. Снобордіст. Отак відбувається каталка. На вершині Трустяну можемо бачити здоровений отакий учбовий майданчик для початківців. Тут ми можемо взяти інструктора і нормально покататись.
Скільки нас коштує підйом один? Один спуск 20 гривень, година 100 гривень, день 300. Це на вершині Трустяну, на самій вершині Трустяну. Далеко навіть відходити не треба. Прокат наверху, все є, тобто навчитися можна без проблем. Сорі. Нема питань. Як вам враження на Трустяні? Ви відкрили сьогодні горку? Ви на відкритті сьогодні? І вчитеся кататися на байбліфті. А ви не хочете на захід поїхати? Хочемо. Ну а чого? А чого ви тут? Ми не знаємо де. Наліво? Все. Ось так працює байбліфт. Ну це не байбліфт, це по суті для початківців. Ось так крутиться витяг і тут люди вчаться кататися на самій вершині Трустяну. Він, до речі, працює вже другий рік. Досить так непогано тут люди собі катають. Ну, але, звичайно, ми продвинуті тростянівці, і ми будемо долати більш такі небезпечні ділянки. Але це буде у наступному відео, і ми рухаємося далі. Все! Тепер моя... Смачнюча страва. Так. Готується мій обід. Ковбаска на дровах. Нічого нема смачнішого, ніж ковбаска на дровах. Пані Світлано, ну коли вже буде вона готова? Буквально пару минут. 2-3 минутки і Тарасик вже обідає. Наше коронне гасло яке? Кава коштовно. Якщо ви замовите якусь ковбаску, щось таке. На Шанхаї, та пані Світлана. І пані Світлана так само. Так. Дивіться, яку я вам рекламу зробив. Як відбувається відкриття сезону на Трустяні? Насправді, оскільки снігу, камера, звичайно, це все не передає. Ну, дофіга снігу, але під снігом є підложка. Тобто, коли я, наприклад, ногою отак стою, я ще чуть-чуть провалююся під підложку. Відкриття сезону завжди на Трустяні для професіоналів. Сильні руки замерзають, але загалом снігу достатньо, так, щоб на заході кататися. Тому витяг на заході вже запрацював, офіційно вже Динамо запрацювало. Все, ставимо лайк і рухаємося далі. І я покажу ще більш цікавіші історії на Трустяні. Як бачите, атмосфера на Трустяні просто бомбезна. Це початок офіційний відкриття сезону. І, звичайно, я мушу завітати на початку сезону до всіх колиб, тому я сьогодні повністю без лишку. Так я сьогодні виглядаю. І, звичайно, я сьогодні завітаю до пані Оксани, там теж кричали, що Богрич там в неї супровий. Все, сьогодні я накінець-то попробую у пані Оксани, як виглядає і який на смак Богрич. Відкриваємо двері і заходимо. Тарасе! Пані Оксано! Так, чуть камеру не було. Все, тепер я у вас. Як що казала? Що й камня погода, коли де сніг? Ну я на тиждень помолився, ну буває зараз. Бідеш, котре ви слухати. Казали, кричали, що у вас такий смачний Богрич. Ти хочеш Богрич поїсти? Ну що, давайте все-таки попробуємо. А, добре. Гриби не їмо. Ні, гриби ми їмо, але мої. Давайте в даному випадку нам їсти може сьогодні. Це буде сьогодні суперові гриби. Називається як? Ну, покажемо вам, де трапиться. Мухоморчики. А, ні. Ні, ну як? Ми сьогодні почнемо і все з мухоморів. Я не хочу мухоморів. Та як так звичайно? Вже не буде. Раз спробуйте і ніколи не буде. Я спитаю. Так, поїхали. У пані Оксани зараз спробуємо борщ з мухоморчиками. Так, а ну повторіть, Вибираємо завжди Славське, між Буковеллю і Славським. Я не дочу, голосніше то скажіть, а тому що там говорять, Славська, що... Славське – це круто, Діма, скажи, Славське – крутяк. Славське – крутяк. Та ну, ще й Трустян, да? Трустян, да, кстати, в Славском є різні гори. Гори, Трустян гораздо круче всіх. Я просто в шоці. Здесь когда-то... Тренировалась сборная Союза по горным лыжам. Да. То есть сюда приезжали со всех республик. Тут трасса, вот эта центральная, это спортивная трасса.
Так, да. Колись було. Шикарно, колись було. Він подивився на медалі, а не медалі мене. І що найцікавіше, ми починаємо нашу традицію. Хто хоче ризикнути і спробувати мухомор сушені? Ні, дітям не можна. Дітям, пані Оксана. Жінкам теж не можна. Якраз жінкам це потрібно. Ні, я знаю, мені треба прикласти. Ну не сюди, а сюди прикласти. Я... Зараз в мене в руках... Зараз... Зараз в мене в руках знаходиться сушений мухомор. Змієсоблизнітель, віж, з мухоморами нас... Діла юшку грибову. Як я? Пусть вам буде макамор, а я твою юшку грибу. Тільки грибов більше палати. Ну дивіться, ви завжди в книжках читали, що мухомор це є отруйний гриб. Правильно? Так. Да. Тобто відкриваєте книжку, це є сам неутруйний гриб, який може бути. Да. Но некоторые используют его как наркотик. Ні, це не наркотик. Галюциноген. Ні. Слушайте, ми в голландському бульдогі, ми не в українських Карпатах, ми в голландському бульдогі. Ні. Хто-то бухає, хто-то коліться, хто-то курить. А хто я же ем гриби і смотрю ковер. А от дивіться, я зараз... Ковер тут так. А ти є тут, так, ковер? Ковер тут так. Дивіться, я, якщо ви, наприклад, захочете спробувати мухомор, ваша свідомість зміниться на 180 градусів. Ні, я краще буду їсти отакі. Ні, це... Як ні? Отакі я їм. Білі гриби, вони завжди, ну... Вони не зустрічні, вони дуже тебе такі мають зверху. Вона, ти скільки з'їв вже? Мухоморів за своє життя? Ні, зараз. Ну, за сьогоднішній день? Ну, таких... Ну, приблизно півтора шляпи. Бо тому що я перед всіма показував, що це реально не отруйний гриб. Ні, а за своє життя є багато. Я не думав, що ти носиш червону курточку і ще про нього з білими. Ну та я в скіпатрулі працюю, ні. Ну, типа, поки що. Ага. Завтрашнього дня вже офіційно. Я вийшов весь яд із цього мухомора. Ну дивіться, ні, тут яду тут нема. Тут є амінокислоти, і бутенова кислота, і муцимол. Тобто вам нічого то не дасть. Тобто лишилося всього-навсього тут в кінцевому результаті муцимолова кислота, хоча і бутенова кислота, вона теж корисна для людського організму. Зараз я руйную перед вашими очами, от, тобто це є мухомор, ви можете переконатися, правильно? Я перед вашими от, очами от, руйную весь той міф, що отруйний мухомор. Ну, їм як чіпс. Ну, я розумію, Тарас. Вкус какой, на що похож? Просто дуже. Ні-ні-ні, ну я ще поки. Я поки грибову юшку. Дивіться, цей мухомор, по-перше, він... Коронавірус побував сильно на людей. Тихо. До речі, про коронавірус. У мене в родині всі перехворіли на коронавірус, крім я одного. А чому? Тому що я їм величезну кількість грибів і в тому числі мухомор. Оксаночка, ще одну юшку нашим товаришам. Ні жарений, ні варений, ні сушений. В малих дозах корисний, в великих дозах буде передозировка і буде отруєння. Ну ви ніколи від мухомора не помрете. Ти від сушеного чи від любого? Від любого, ну, від сирий мухомор, якщо з'їсти, в малих дозах буде як лікування. Якщо в великих дозах, він буде як просто... Маленька доза і большая? Маленька доза то є 2-3 грама, а велика доза то є більше 20-30 грам. Ну я тобі скажу, що бойки наші навіть не їли при Голодоморі мухомор. Чесно слово. Наші бойки тут навіть при Голодоморі. Ну дивіться, ваші бойки не їли, але вони багато чого не знали. Ну, в нас все було перевірено. Пекли деруни на капустяному листі, все, що тільки можна бойки. Було, і ощепки, все, гриби, ну, хтось хоче. Гриби їли, і сирі будь-які, але дуже ми мухомори ще... Мухомор дує. А тепер я вам покажу пантерний мухомор. Давай. Хочете? Давай. Зараз в руках у вас знаходиться пантерний мухомор. Смотри. Дивіться. Дивіться, я беру при ваших очах, так? І кушаєш, да? От. І беру от кусочок. Їжте на здоров'я. Кусочок їм. Вигадаю, що стрічу. Кусочок їм пантерного. Я тільки що друзям сказала, все отлично. Пантерний мухомор. Вкусно, ніхто ніколи нічим не травиться. Пантерний мухомор викликає чуть-чуть збудженість. І ви починаєте так агресивно. Агресивно, да? Але активно. Кума. Пантерний мухомор. Галюни обезпечені агресивністю. Ні, галюни. А тут і сильно добре. Ні, я це вживаю вже декілька років.
Я на сім'ї спробую вам мухомори спочатку, так? Які? Оті. Червоні? Чи пантери? Та чи, не знаю, які вони. Ну то є червоні. Це червоні. Це червоні. Це пантер. Ні, це пантер. Понюхаю, пахне грибом. А це червоні. Пахне грибом. Ти що, галюни потім, так? Ні. А хто? Сон суперовий. Я не жалую. А у нас тут сон так отлично. Це пантер. Як сутка. Це все гриби. Ну, поки я довіз, я трошки їх пом'яв. Дітям не давай їсти. Ні, нюхати не нюхай. А то будеш агресивним. Дітям після 12 років можна. А, так мені 13. А ми ще можна. Ні, мені 10. Тільки буде... Що значить собою являє червоний мухомор? Він лікує, притупляє, ні, притупляє ракові клітини. Це є впад. Якщо, наприклад, червоний мухомор... Онкозахворювання лисичкам. Лисички є як додатковий. Подожди, лисички теж онкозахворювання? Конеш, всі. Я знаю, що має онкозахворювання шлунку. Кстати, а взагалі ж говорили ще що... Друля, полож пантерну мухомор. А то ще хватить в карман. А потім в школу. Хто хоче з'їсти чіпс? Реклама. Новий чіпс. Наркоділер, наркоділер. Ні, це не є наркотичні студенти. Для біологічки і географічки. Друзяки, все, кінець. Я сьогодні відкрив сезон. Перший раз в житті я відкрив сезон лижний без лиж. Якось так. Краєвиди просто бомба! Зараз я вам це покажу. Приїжджайте на Трустяні, буде весело.